Итак, друзья, всем привет. Точнее, уже доброй ночи. Работу я свою уже закончил. Вот работал я 15 часов. Так что прошу додивитися моє відео до кінця, як пройшла в мене робота. А робота, друзі, в мене пройшла просто отлично. Так що приємного вам, друзі, просмотру. І не переключайтесь, дивіться до кінця. Так, всіх з добрим утром. Виїжджаємо на роботу. На часах он уже 7.22. Вчора заправився. 3,5 кілометра проїхав. Общий кілометраж у мене 163,547. Коротше, взяв з собою перекус. Виїжджаю на цілий день, аж до комендантки буду лупашити. А що в мене вийде, як в мене буде йти робота? Сідайте, дивіться. Я все вам покажу. Так, зробив я вже два закази. Виходить, по уклону один зробив на... Приїхав сюди на Героїв оборони. В больницю сюди привіз. І мінімалочку по болту зробив теж. Як би мотнувся, трошки назад вернувся. І опять сюди до больниці привіз. Коротше, два закази вже я зробив. Один по болту, другий по уклону. Зараз сидимо, дивимося. Може, щось з ефіру візьму по уклону. Фільтра хоч поставив, болт запустив. Ну, поки що тишина. Так, зробив я ще один заказик. Приїхав на вулицю Інститутська. От, завіз баришню, каже, їхала з чоловіком, поламалася машина, закипіла. Каже, перед тим, каже, робили її. От. Там якийсь джип, я вже не обратив внимання, який. Коротше, $1500, каже, увалили в ремонт. Це, каже, місяця два назад поїздила, вона, каже, опять накрилася. От і таке буває з машинами. Ну, ми кудись переїжджаємо, десь їдемо в надіжі якогось заказика вихватити з центра. Так, приїхали ми на Теремочки. Тож, виходить, з'їздив я на Вишньове, по Вишньову зробив мінімалочку і з Вишньового з ефіру взяв по уклону на Теремки. На часах у нас 35 минут 11. Будемо сидіти, чекати з указа. Але мені кажеться, зараз уже робота присіла. Ну нічого, я виїхав, коротше, сьогодні на цілий день. Що в мене вийде на протяжені дня, взяв з собою покушати, так що голодати ми не будемо. Воно, як говориться, видно по моїй фізіономії, що правда побрився я, а то був похожий на Будулая. Так що будемо далі наїдати харю. Так, простою я де-то минут 20 на маршала Конєва і прийшла мені мінімалка по уклону на епіцентр. Ну, думаю, тут може щось, але машин, звісно, народа валом, машин багато на парковці. Може щось і вистрине з епіцентра, але якщо навіть мені кажеться і вистрине, по-любому якась буде мінімалка. Побачимо, коротше, друзі, працюємо. На часах вже 11.08. Так, приїхав я, коротше, в Хотов. Бо стояв ото на епіцентрі. Думаю, може якийсь ще й заказ буде. А тут навряд ли щось воно таке сразу буде. Коротше, будемо займатися трапезою. Будемо. Вкусняйте нахуй. Щось я вже проголодався, вже на часах он 11:30. У мене починається антракт, так що, якщо хтось обідає, всім приємного апетиту. А ми зараз перекусимо. І будемо далі, друзі, лупашити. Так ж, катаюся я зараз, виходить, в Новосілках. Отож перекусив, бросило мені заказ. Я радіус трошки більше поставив по болту. Кинуло, читаю, почти я щабанов, я з Хотова подався. Зробив мінімалку в Новосілки, потім з Новосілок опять кинуло мінімалку, знову вернувся до Чабанів. З Чабанів опять приїхав сюди в Новосілки і обратно треба буде вести парня туди, там де взяв. Бо він одразу сів, а тоді каже, мені ще треба типу обратно. Ну, коротше, ви вже в телефоні подивіться. То, коротше, зараз
короче, стою, жду його. Каже, минут 5. Та мені все одно. Простой включив. Денюжки тікають. Сьогодні жара невиносима, ужас. Так різко тепло стало. То так холодно було це. Окна пооткривати і нема чим дихати. На часах у нас уже без 15 час. Так що, коротше, поки що ми возимо мінімалки. Не знаю, як у кого спять на цьому, але в мене поки що. Пошли одні мінімалочки. Може, як вируся з цих новоселок, чабанів, то може щось і робота піде повеселіє, але поки що, к сожалению, маємо, що маємо. Коротше, ждемо пасажирам. Коротше, попав я в одні пробки, тож стояв вже ж парінка, ждав, обратно його завозить. Чув, який то звук, наче чи сирени, чи сигнала був. Проїжджаємо, дивлюся. Коротше, аварія. Три машини. Спринтер, Авео і, типа, бусик з термічкою. Авео, виходить, догнала, мабуть, этого. Спринтера, а бус Авео. Коротше, аварія серйозна. Зараз ось бачите. Зараз переді мене там все в пробки. Взяв уже заказ, трохи повеселіє. Тоже по болту, але вертаюся, як ви самі бачите, обратно з Щабанів на Новоселки. Коротше, одним словом, Бермудський треугольник. Якось так. Ось, коротше, така тут, друзі, ДТПшка вийшлася. Так, зараз я знаходжусь на Дніпровській набережні. Коротше, тоді я взяв заказ з метро Берестейка на Старовокзальну. І Старовокзальний, взагалі, такий сладкий заказ мені попався на, коротше, на Воскресенку. І навіть, наскільки, на 85 гривень пасажирка ще більше дала, ніж треба. Велике спасіба їй. Оттуда я взяв заказ. Коротше, був прийшов заказ по уклону, і 5 відмінили. Це вже другий раз за день по уклону відміняють. От. Я вам не доказав, виходить, на Воскресенку я приїхав. З Воскресенки я взяв на Раїси Окіпної. От. І потім оттуда. Тоже якраз перед цим заказом, що було, ми теж відмінили вони. Приїхав на Дніпровську набережну. Ну тут, звісно, муравейник конкретний, бля. На часах уже почти 20 минут 4. Коротше, сидимо, ждемо заказа. Ну так, вроді би, робота наче насипає потихоньку. Але що сьогодні так душно, я вже аж запарився, чесно говоря. Ще в туфлях, ноги вже киплять. Коротше, якось так. Коротше, сидимо, друзі, і ждемо заказика. Так, зробив я тільки що кур'єрську доставочку. Привіз сюди в кінець Закревського. Тут гаражі, СТОшка. Отдав, подождав. Ще й зверху пару гривень масі розставив. Так, на часах у нас вже без 25. Ждемо, я думаю, їду з Троєщини. Правда, знаходжусь в кінці географії, но надіюсь, уїдемо. Фух, жара невиносима. Вже ноги мене аж прямо аж. Знаєте, таке впечатлення, коротше, як ото як варені. Я то не доказав вам, виходить, а то ж осокорки дачі з лівої сторони, це з правої сторони, як на правий берег переїжджать. Висадив баришню. Думаю, зараз вже буду переїжджати туди, на ту сторону, якби на Сокорки. Тут прямо приходить мені заказ. Там, де тільки висадив, друга баришня сіла, тож на Бажана переїхав. Висадив її. І з Бажана це взяв сюди кур'єрську доставочку на Троєщину. Ну, поки що робота мене встраює.
практически не стоял, друзья, сегодня, слава богу. Так, только что еще сделал минималочку по уклону с Милославского на Радунску и посчитал. Знаете, сколько я уже заказов сделал? 19. Вообще супер, да? Считаю, сколько я десь в 7:30 начал работать, зараз 5:06, ну, грубо говоря, за 10 часов почти 20 заказов уловил. Вот это уровень. А тепер сидимо, п'ємо чайок і ждемо заказа. А, мені сразу, я тут стояв на Милославській, як ото виходив на связь. Сразу приходить заказ, я його, коротше, приймаю по уклону на Чапаївку за 300 гривень. Я його прийняв, ну, блін, щось, типу, замовлення скасовано, не знаю, що. Наверно, рішили віддати своїм машинам. А так би взагалі було б супер. З Троєщини б на Чапаєвочку переїхав би. Там би вже навіть, якщо що, по крайній мірі, на тіремки подався, тому вже нічого страшного. Бо Троєщина, вона мені, не знаю, чесно говоря, не нравиться. Може комусь і нравиться Троєщина, но мені вона, чесно говоря, друзі, не зайшла. Ми вже все поїли, вважаю, там щось трохи залишилося. Чай допили. І сидимо, як говориться, в кінці географії, якраз ось ззаді мене вулиця Милославська. Край географії я називаю. Уже далі нікуди. Якщо хтось теж так само думає, поставте лайк. Побачимо, друзі, що в нас сьогодні вийде. Так як я казав, що виїхав сьогодні на цілий день. Грубо говоря, десь 7:30 я перший заказ взяв. Считаю, до 11 буду лупашить. Считаю, у мене ще скільки, грубо говоря, 6 часов в запасі, плюс-мінус. Побачимо, що вийде з цього. А ви дивіться, не переключайтесь. Я вам все розказую, так як працюю. Куди їжджу, що вожу. Завжди вас ставлю в відвісність. Якщо хороша робота, кажу, сьогодні хороша робота. Якщо погано, говорю, погано. Ну, сьогодні, слава Богу, хорошо. Я думаю, якщо хтось у мене з таксистів дивиться, можете написати коментарі. Я думаю, у вас теж так само, якщо ви сьогодні на цілий день виїхали працювати, у вас теж сьогодні робота просто пісня. Коротше, друзі, вирішив ще таку зробити маленьку рекламу. Може комусь пригодиться, якщо вдруг хтось з Троєщини. Це ще завозив, коротше, запчасті на Ніколая Закревського, 93. Там, коротше, Милославська, угол этой, Закревського. Там гаражі є. І мастер виходив. От, може комусь треба буде щось по машині, бо я так зрозумів, він займається ремонтами. Так що запишіть собі номер телефона Ніколай. Номер 098-772-12-12. Це так, не реклама, мало лі що, може комусь пригодиться. Все в житті може бути. Запишіть, хай станеться. І не забудьте поставити лайк за інформацію. Так, зараз я вже знаходжусь на Академгородку. На Академгородку. Такого дядька тільки що здорового віз. Капець. От такий. Але чай я оставив. Спасибо йому велике. Так що не зря кажу, що хороші, великі люди, вони, як говориться, приятні. Так, на часах у нас, повторюся ще раз, уже 8:17. Слава Богу, роботка насипає. Ото я з центра, з вулиці Шулявської, приїхав на Коцюбинське. І сразу я, як би, тільки висадив. Минути з дві, наверное, три постояв. І ще в нас, грубо говоря, 2 часа времени єсть. Надіюся, що то ще прилетить у віді заказа. Так що поки що роботим. Так що сьогодні деньок, друзі, отакий суперовий. І в основному лупаше уклон. Уклон, уклон, уклон. Я тут включаю сразу дві програмки. Ну, сразу приходить по уклону, тоді вже, відповідно ж, болта відключаю. Так що, друзі, коротше, працюємо. Так, стою я зараз уже на Григоровича Барського. Грубо говоря, в себе на районі. На часах уже 9:56. Щось дивлюся. Є він на Феофанію. Ну, правда, зараза,
на 10-10 Предваріловка. Ще 3 кілометри треба подаватися сюди на ЖК Софія, щось я не хочу. І дивлюся, заказ місяць за зим'я. То був 500 гривень, це вже 600 гривень підняли. Вон як брат каже, тільки що з братом балакав, каже, ще хай минут 20 подождуть, каже. Вони фіг, каже, уїдуть, каже, сразу би 1000 поставили б, каже, і улетіли би. Якось так. Так що работаємо. Робота, друзі, о. Сьогодні п'ятниця, прямо аж на душі, знаєте. За цілу неділю п'ятниця побила всі рекорди. І так, коротше, на сьогодні робота в нас окончена. На часах без 10-11. Взяв я був заказ на тіремки. Стояв. Ну, я вам скажу, ще б хоча б минуток 10. Був такий хороший заказ з Гатного на Зочик сюди в началі. Сразу щось починали з 250, потім 300, потім 400 гривень вже хтось забрав. Ну, хоча б 10 минут зазора. Бо я б, грубо говоря, плюс-мінус би це тільки приїхав би в Гатне, поки тут, ну, не рискнув, коротше, я. Так що з тіремков я вже подаюся. Так. Ну, нічого. Я вам скажу, це не перший раз у мене так виходить, що вроді би на тіремки візьмеш заказ, а вже остається тих з полчаса, там так і полчаса, минут 20. Ну нічого, воно в основному все либо на лівий берег, либо, ну, в районі лівого берега там. А до мене сюди на Борщовку нічого не попадає. Ну нічого, не будемо грустним. Спасибо, що додивились моє відео до кінця. Надіюсь, вам понравилось. Мені робота сьогодні сильно понравилася. Навіть прямо аж, якщо б то ще тих би 400 гривень би зацепив би, та ну, взагалі була б, друзі, лафа. Ну, кажу, чуть-чуть отак от. Трошки не хватило в мене времени, щоб взяти цей заказ і все це діло закрити. Ой. Нічого, завтра у нас субота. Побачимо, який завтра у нас буде день. Завтра побачу, не знаю. Чи так само на цілий день вийду. Коротше, грубо говоря, дивіться, я десь, наверное, пол восьмого взяв перший заказ. Зараз у нас без 10-11. Читаю 15.5, ну хай, грубо говоря, 15 часов роботи. 15 часов я сьогодні отработав. Ну, звісно, результат є, не спорю. Но 15 часов. Це, друзі, тяжело. Ще 12 часов куди не йшло, но 15 це вже. Ну, я говорю, обняв, пожав. Будемо дихати. Приятного просмотра, спасибо, що подивилися, ще раз повторюся моє відео до кінця. Не забувайте ставити лайки. Якщо щось цікаво, пишіть коментарі. І якщо ви перший раз у мене на каналі, пожалуйста, підписуйтесь.